На баржі, у річковому порту та в центрі сучасного мистецтва. Дніпро Гоголь Фест 2020 відбудеться 3 і 4 жовтня. Карантин не завадив організації фестивалю, обіцяють дотримуватися усіх необхідних правил. У Гогольфесту навіть з'явилася спеціальна посада – ковід-менеджер, той, що відповідає за дотримання правил карантину. Цьогорічний фестиваль у Дніпрі присвячують трансформаціям, тим змінам у світі, які так чи інакше впливають на кожного. Окрім місцевих митців, дніпряни матимуть можливість більше дізнатися про європейську культуру завдяки міжнародній програмі «Дніпро Гоголь Фест». Повноцінний швейцарський культурний продукт, який приїде сюди на час проведення фестивалю. Це будуть дві вистави. Місто Дніпро – це одне з найсильніших, найпотужніших міст, де реально існують великі ком'юніті митців, танцювальних і перформативних. І ми хочемо спільно створити унікальну програму, яку презентуємо тут, яка буде працювати з цікавими, складними питаннями, які турбують людей, які мешкають тут. Одна із локацій – це річковий вокзал. Ми спробуємо перетворити на величезну світову інсталяцію і також запустити ряд візуальних і музичних проєктів. Всередині, власне, сама баржа, на якій відбудеться перформанс за участі хедлайнерської групи, це групи Даха Браха.